Що таке вірус? Вірус – це мікроби. І вони можуть бути везде. Можуть бути у животі, можуть бути у ногті, можуть бути у пальцях разить. І вони можуть попасти, вони можуть попасти у живот, вони можуть попасти у раз, вони можуть попасти у нос, вони можуть попасти у рот. А як же вони потрапляють? Потрапляють і лазять. А потім лазять вони і туди потрапляють. І все, вони заразують собою їхай операцію. І все. Лікай потім робить операцію, це дуже больно. Витягують тих вірусів. І потім не ходить в садик, не ходить. І навіть у магазин не ходить, і не пить нічого холодного. І їсть убоїсь тільки. Їсться свіжі сосиски. Домашні курочки їсть треба. І домашні овечки. І домашнє м'ясо. І борщ, і суп, і капусняк. Віщо ці віруси лізуть в організм, проникають? Щоб робити операцію. А ти колись бачила віруси, які вони на вигляд? Не бачила ніколи. А чому ж не бачила? Тому що мені не показували. А як ти думаєш, які вони симпатичні чи не дуже? Не дуже. Думаю, що вони і тілесні. Якісь і тілесні. Навірно, вони круглі. Я думаю, що вони круглі або плоскі. Думаю. А чому ти так думаєш? Тому що я їх ніколи не бачила. А що потрібно робити, щоб віруси не потрапляли в організм? Треба пити лікарства. І всякі мікстури, і таблетки. Треба собі сиропи різні. Все треба пити лікарства, щоб не боліть. Конфети не їсти треба. Чому? Чому? Тому що у них зуби болять. До лікаря йдеш, то він вириває твої зуби і викидає. А як же ж потім жити без зубів? Вирости новий. А як не вирости? То вже буде ставя новий зуб. А ти любиш солодощі їсти? Я колись багато їла, але вже знаю чуть-чуть. Що чуть-чуть треба їсти. А звідки ти знаєш, що вже чуть-чуть треба їсти? Тому що мені вирвали. Що? Да. І що, ти тепер без зубу? Ні. Виріс новий? Ні-ні. Да. Треба довго здати. Солодкого псуються зуби. Ну чому так? Чому від супу борщу не псуються? Тому що суп – це жидкий, а борщ – це теж. А конфети – це не жидкий. І конфети можуть бути різні. Можуть бути і не свіжі, а із кока-кола взагалі не можна пити. Чому? Тому що у них віруси. Це мікроби. Вони маленькі. Вони під тілами. А чому ти думаєш, що віруси вони маленькі? Бо їх не видно. Їх можна побачити тільки по мікроскопу. А ти колись бачила віруси під мікроскопом? А ти думаєш, вони симпатичні чи не дуже? Їх ніколи не бачила. А хотіла побачити? А скажи, будь ласка, як вберегтися від вірусів, від мікробів, щоб не захворіти? Вода не підходить. Куди?
якщо дитина от когось заразиться, то вона буде боліти. Вірус – це хвороба заразна сильна. Це мікроби. А звідки ж вони потрапляють? Коли ми їмо щось таке погане, то вони потрапляють туди. В живіт. А що ж робити, щоб такого не було? Лікарство пити. А які віруси на вигляд, як ти думаєш? Погані.